Попри численні винаходи медицини і різноманіття лікарських засобів, кількість хвороб у світі не зменшується, а швидше навпаки – зростає. Старожили розповідають, колись і ліків не було, і хворіли менше. То якою була система охорони здоров'я у Тернополі ще у кінці 19-го, на початку 20-го століття? Із краєзнавцем і моїм колегою Володимиром Морозом зустрічаємося на перехресті вулиць Камінної та Опільського. Звідси видно будинок лікаря Вітошинського, шанованої у Тернополі людини. Поряд – аптека. Це приміщення, пов'язане з аптечною справою, ще з минулого століття. Ми стоїмо біля однієї з найстарших аптек Тернополя. Власне, це вона, тут аптека існувала ще до Другої світової війни і, здається, навіть до Першої. Будинок серед істориків називають «Вічна аптека». Писали про неї багато, дуже згадували, і старожили про неї пам'ятають. До речі, багато людей ходять навіть тут і, кажуть, біля аптеки. Але аптечна справа в Тернополі набагато давніша, і можна її пов'язувати навіть з початками міста. Ще Ян Тарновський, засновник міста нашого, писав в своєму документі 1540-х років, щоб тернополяни утримували цирюльника. Роль аптекарів в ті давні часи колись дуже часто виконували саме цирюльники. А чому цирюльники? Бо один з методів успішних лікування було пускання крові. Якщо хтось хворів, там середньовіччі, і в нас в Тернополі теж, очевидь, цирюльник міг тим займатися. Так, він мав відповідні інструменти. На нього збирали податок в місті, і його громада утримала, йому зарплату платила. Отже, цирюльники тоді виконували роль лікарів. А перша на Тернопільщині аптека з'явилася у Теребовлі. Тож найчастіше тернополянам доводилося лікуватися самотужки – відварами і настойками лікувальних трав. Навіть пізніше, у 1933 році, лікар повинен був знати про лікувальні властивості рослин та вміти розрізняти отруйні і їстівні гриби. Про це свідчить анатомія, датована цим роком. Один з старожилів мені згадував, що його бабуся на будинку, на стриху, на горищі своєї хати тримала 60 різновидів лікувальних трав. Там болів живіт, ромашку, там голова боліла, меліса чи м'ята, тобто вирощували. Самі ходили до лісу, знали, коли треба йти до лісу, і біля Тернополя куди де збирали, так якщо подумати. Отут все за залізничним, це були поля. Тут могли чебреці збирати. Якщо брати на Кутківці, то тут таке збирали, тут був ліс Кутковецький, він вже вирубаний частково, тут за Галичиною зразу йшло. То тут збирали, в Петриків входили і далі. Фабричні лікувальні засоби з'явилися в аптеках вже за часів Австро-Угорщини. Однак найчастіше фармацевти власноруч змішували інгредієнти, отримуючи таким чином потрібний засіб, про що свідчать старовинні спеціальні надточні ваги. Проте без лікарського рецепту їх не продавали. Вже у 1911 році у пресі розміщували рекламу нібито чудодійних засобів. Аспірин був популярний, але його не в таблетках продавали, а в порошку, наприклад. Бо розсипали, заколочували у воді і так пили. Були і такі ліки, як універсальні ліки. Там, наприклад, я спеціально взяв, зараз покажу ілюстрацію. Це подяка тернополянки за те, що її вилікували якимось універсальним засобом доктора Трайсера з Лондона. Це качка. Бо такої жінки з Прохаска я у тому часі в адресних книгах не знайшов, мені стало цікаво, я шукав. Нема такої жінки, Катерина Прохаска, 1911 рік. Поки не знайшов, може, де жила, в пригороді, але вона пише, що, наприклад, зараз... Таке. Після вживання панового лікарського засобу Трайсер почуваю себе настільки краще, що вже можу сама ходити. Надсилаю панові свою фотографію і разом з тим сердечну подяку за його ефективний Трайсер. Це можна в сучасних газетах така ж, чи по телебаченню побачити, лікує там китайська медицина, лікує від всього, знаєте. Оце один з таких еліксирів, засобів, який продавали поштою, присилали.
А найдавніші в Тернополі єврейський шпиталь та аптека знаходилися на вулиці Старий Ринок, тепер перехрестя Замкової і Руської. Будівля, у якій вона розташовувалася, 18 століття, була зруйнована під час Другої світової війни. Тепер тут обласний лікувально-фізкультурний диспансер. Управителем аптеки був знаний у місті фармацевт Фрейденталь. Фрейденталь, він був єврей, аптекарі були євреями часто, але, що цікаво, в Австрії тут потрібно було дозвіл отримувати окремий для того, щоб бути аптекарем. І ну, це була дуже поважна професія, рідкісна, можна, ну, тобто не дуже шанована. Аптека змінювала власників. Ну, наприклад, в 1930-х роках тут уже не Фрейденталь тримав, ну, не його нащадки, а був такий Бекесевич, українець, здається. Він жив на Новому світі теперішньому, вулиця Гнатюка. Але працював тут, його дуже шанували в місті також, ходили сюди лікуватися, ну, за ліками. Першим лікувальним закладом, який відігравав роль ще й притулку для знедолених, було заведеніє, споруджене князем Острозьким у 16 столітті. Вже у 1856 році при магістраті була посада міського лікаря, який відповідав за стан охорони здоров'я у місті. Були також три магістратні посади акушерок і санітарного лікаря. А перший загальноміський шпиталь почали будувати у 1857 році. Зараз тут лікарня швидкої допомоги. Ініціаторами новобудови був бургомістр Володимир Мандель та окружний лікар Шульбаум. Громада міста вирішила надати на будівництво нового шпиталю і каплиці 21 тисячу золотих ринських. Знайшлися й меценати. Що цікаво, то було небагато місць дуже. Інколи в квартал в цьому міському шпиталі лікували тільки четверо людей. Наприклад, ну було ще такі цікаві з якихось так деталей. Ну, наприклад, сухоти то була майже ну, так, смертельна хвороба. От одна жінка була на сухоти хвора, її лікували від сухот, потім ще в лікарні виявили, що в неї холера, і вона померла. Тобто діагностика була зовсім не на теперішньому рівні. Хоча, наприклад, від запалення легень лікували, і тоді ще антибіотиків не було. 5 тижнів курс лікування був. Пацієнтів годували тоді в лікарнях. Навіть була така умова, шпиталь міський укладав угоду з підприємцями на постачання харчів. То там от є в архіві нашого обласного угода, наприклад, що булки мають бути свіжі, а хліб має бути поставлений до шпиталю тільки той, який випечений того ж дня. Чорнослив давали, наприклад, там кашу не одну давали, а там, наприклад, пшенична, гречана, горохова. Було дуже багато різного всього. Посада лікаря тоді була дуже престижною і високооплачуваною. Проте лікування було дороговартісним. Вже тоді тернополяни сплачували шпитальний податок на утримання лікарень. Якщо вони потрапляли до лікарні, їм ліки давали безкоштовно, але з зарплати тоді, ну вони там вносили, це за Австрії, за Польщі вже, здається, такого не було. Вони платили певну суму кожного місяця. Якщо ти не платив цієї суми, до тебе приходила поліція і питала, чому. Найстрашнішою бідою для тернополян були в той час епідемії холери або черевного тифу. Так, епідемія холери у 1831 році скосила близько 1300 осіб. Чимало хвороб виникали через антисанітарію. В 1830-х роках була епідемія холери, але вона була не тільки в нас. От, наприклад, філософ Гегель, він теж в 1831 році загинув від холери. Тобто це було таке загальноєвропейське явище. Звідки воно все до нас йшло? Воно все йшло до нас зі Сходу. От, наприклад, було таке, що там російська царська армія пішла десь воювати там на Кавказ, там хтось заразився, приніс на Україну велику, а вже і сюди перейшло, і так воно поступово ходило. Щодо хвороб таких, які найчастіше були поширені, то, крім епідемічних, крім чуми, холери, то це були що? Сухоти від поганого харчування, від умов життя. Туберкульоз був, звісно. От,
Якщо брати статистику 20-х років от в архіві нашому, сердечні хвороби дуже часто, ну венеричні, тільки війна, то венеричні хвороби, або от таке. Тиф ходив, так, ну, тиф ходив, тільки війна, то були якісь венеричні хвороби, там зразу, бо армія, то пошість була ще одна така. От, хворіли на що? На коросту хворіли. От дуже сильно було таке. Ну, блохи переносили, той педикульоз. Ще одна з міських аптек знаходилася на розі бульвару Шевченка і вулиці Острозького. Ще досі зберігся малопомітний старий напис, який свідчить про це. А в приміщенні сучасної аптеки у цьому будинку знаходиться ще одна пам'ятна таблиця із польським написом. Дарунок Юліюшеві Франкошові, аптекарю міста Тернополя, знак глибокої вдячності і визнання за проявлення ініціативи і впорядкування єврейського шпиталю. Тут можна побачити старий ртутний тонометр, старі медичні видання та інше лікарське приладдя. Цікаво, що в аптеках тоді можна було купити мило, льодяники від кашлю і навіть бензин, який тоді вважався лікувальним засобом.